Сьогодні мій співрозмовник Анатолій Єпіфанов, почесний громадянин Сум і кандидат в депутати обласної ради від політичної партії «Наш край». Анатолію Олександровичу, я вас вітаю. Гасло політичної партії «Наш край» – сила господарників та професіоналів. Саме це стало причиною, що ви також від цієї політичної сили сьогодні йдете в обласну раду. Андрій Деркач, старий ще товаришок на 95-го року, і він мені запропонував іти сюди. З метою не того плана. Мені політична ця кар'єра 300 років потрібна. Діло в тому, що при децентралізації, яка пройшла, то місцеві депутати сьогодні будуть мати основну роль в формуванні соціально-економічних і других питань, навіть політичних. Це єдине, що дала влада за останні 30 років. При розваленій великій державі вона кинула всі проблеми на міста, не вирішує ніяких проблем навіть вверху своїх, які вона зобов'язана вирішувати, а вирішує це в першу чергу. Крупніші програми, або точніше, перспективу розвитку України, ніхто її не бачив, я її не бачив вже в натурі, хоч я щось зображаю в цьому ділі. Друге питання – зовнішньоекономічна політика. Ні в ДУ, в цих питаннях. Війна в нас, як ішла, так і йде. Ніхто не знає, що робити. Ми превращаємося в Придністров'я. Всі ці питання повинна вирішувати держава і органи, які там управляють. Кабміни, міністерства, дипломати, силові структури і все інше. На низі вам більше нічого лізти. І внизу повинні торочитися всі сили місцевого порядку, в першу чергу, які в цьому ділі, як називається, зображають і роблять. А не просто так вискочки, які ніде нічого не можуть зробити в житті своєму. Тоді він ні в бізнесі, ні в ділах, ні в учобі, ні ще в чому-то. Тоді я піду в політику. Я своє время, коли мене заставили прийти, партія заставила в 88-му, мені страшно було йти в місто. Хоч в мене опиту було 28 років будівництва на всіх уровнях, всіх ланках. Я все знав. І то я мені стидно було, що я прийду, і я доказую своїми силами і можливостями, що я не підведу вас і не підвів. Тому що коли я прийшов, я зразу зробив десь 45 чи 50 тролейбусів. Я зразу відкрив тролейбус продукторій на вулицю Курської, щоб не ганяти туди-сюди тролейбус електроенергію не портить, а людей із Северного промузла возить южний, а з южного туди два профілактори. Мер повинен займатися комунальним, соціальним своїми питаннями. Промисловість, він повинен допомагати, як вирощувати інвесторам всім-всім. Ну, займатися, в першу чергу, то, що життя обезпечення людей. Це що робиться по землі, що робиться наверху, що робиться в екології, що робиться, як діти вчаться, як медицина працює, як школи працюють і все інше. Оце роль мера і роль тих депутатського корпусу, який біля нього сидить, чи він з ними сидить. У вас величезний досвід роботи і будівельної, і управлінської, і фінансової, і економічної. Ви орієнтуєтесь у всіх галузях, які от є в міському господарстві. А от на ваш погляд, от ми недавно відзначили сторіччя Михайла Панасовича Лушпи, якого називають глибою, да, в управлінні містом, який, власне, за керування якого і створили місто. Сьогодні місто, от видно, що воно в руках господарських. Якщо ми говоримо про генплан, про розвиток інфраструктури, про проблеми того ж самого вивозу сміття. За 25-28 років, 25, практично ні одного об'єкта ми не побудували нового. Це дуже погано. Може ссилатися, що грошей немає, може ссилатися на ще щось інше. Ми підтримуємо ту структуру, яка колись була. Критикувати всі можуть. Я не люблю, коли критикують. Я не люблю, коли романтику, щоб там не було, зробили їм романтику. Я її заставляв 3 роки підряд, цього мера ганяв теж. І казав, давай встановити те, що колись ми построїли, а вона на глазах розвалюється. Такий об'єкт індивідуального порядку. Таких об'єктів 2 на Україні. Один во Львові, де ми забрали ще з Лушпи тоді, содрали проєкт і сюди принесли його. І побудували. І він стояв, він зробив. Потім приходять на відкриття, розказують, от ковід пішов, так що ви відкрили романтику? Так треба ковідом боротися, романтику відкривати.
Вона ж і вчора родилась, ковід з'явився в березні. А вони будували і 3,5-4 роки восстанавливали. І гроші туди вкладали. Так гроші не туди треба були. Ти задай вопрос своїм некоторим товаришам у Києві, хто задає, я знаю, за кого говорю, він знає. Задай вопрос, що ви довели до такого состояння. Все. І в тому числі Донбас. Тому багато тут питань є таких, що треба дуже осторожно розкидуватися словами і заводити заблуждення наших людей. А задача сьогодні, іменно, і ще раз повторяю, мері заключається, і нового составу депутатського, заключається в тому, що ще раз проаналізувати своє хазяйство і задуматися, в першу чергу, над трьома принципіальними питаннями. Це медицина номер один, становиться на повістку дня, тому що ця болячка, вона не кине нас ні рік, мабуть, ні два, неізвісно, що буде. Друге питання, це саме головне, це комуналка і екологія. Ну, треба сьогодні бачити головне, що в нас саме первичне, і свою копійку беречи читати. Давайте зараз візьмемо наші великі супермаркети. Вони ж, коли заходили в місто, вони брали на себе якісь зобов'язання? Всі об'єкти, які знаходяться, особливо два крупніші, як я знаю, мануфактура і Епіцентр, вони зареєстровані, один Києві, а цей Дніпропетровський. Всі налоги йдуть туди. Я не знаю, тут кажеться, там один з кандидатів є на мера Лободін, так? Він, якщо не ошибаюсь, кажеться, директор цієї мануфактури. Да? Так от спочатку я б на його місці вернув би назад об'єкт міста, потім що на мера. Тоді б сказав, я чесною душою до вас ідуть громадяни міста Сум. Тепер будемо платити вам, всі налоги будуть оставатися тут, і ми будемо розвивати інфраструктуру. Крім того, я ще говорю за ту мануфактуру, подивіться, що робиться, п'ять екологія. Машини стоять до води, дишуть по повній програмі. Хто дав площадку? Коли суконну фабрику, то й площадки не було. Вони купили права група суконну фабрику в об'ємах отакого, маленького, а зараз отакого. І що вона дає нам? Нічого не дає. Дніпропетровськ кормим, Київ кормим. І взагалі аналіз має бути і заставить було. І коли ти виділяєш щось нове, ти зразу має умови поставити, що ти має зареєструватися на території там, де виробництво. Де торговля, де учоба, чи не знаю що. Тобто ти повинен податки платити на той території, де ти живеш. І де портиш воздух, екологію і все інше. І ні один мер нічого не підняв цього питання. Тому що деякі мери здавали цю клієнт і віддавали кое-що. Він деяких інтересів, не буду називати фамілії. А деякі не можуть це діло зробити, розкрутити, тому що це має бути характер, сила воля і кое-що. Треба створити невиносимі умови роботи. Воду відключити, тихо-тихо. Воду відключити. Пожар. Направить пожарників, заключення зробить. Любим способом застав, щоб вернувся об'єкт назад. А ти можеш незаконно. Ну, якщо люди язика чоловіцького не розуміють. От так треба діяти. Це смілость, це авантюризм. Це здоровий сильний авантюризм для людей, не для себе. От так, як і буде зроблять, то будь-який мер, який прийде, має зараз проінтерізувати всі об'єкти, які бюджетно-творчі повинні давати. Чому я зразу сказав, що буде мусорка? Я зразу сказав, буде зареєстрована тут. Вона вже зареєстрована. Вона зареєстрована на території тільки другим об'єктом. Ну, так само там є інвестиційний об'єкт. Так вона ж тут зареєстрована. Пообіщали, зробили. Тому що я розумію, який об'єм буде йти, скільки буде тут. А вони могли б Київ зареєструвати, могли б зареєструвати Чехії. Могли б де угодно зареєструвати. Ні, тут такі умови договору були. Ну, до речі, безпрецедентна, скажімо, подія для всієї України. Два почесних громадянина, Анатолій Єпіфанов і Стельмах, який був колись головою Нацбанку, привезли в Суми інвестиційний проєкт, це побудова сміттєвопереробного заводу. І найдивовижніше, що депутати погодились з вашими аргументами і виділили, дали дозвіл на виділення земельної ділянки. Ну, між прочим, депутати різні бувають, ну, більшість там порядочних хлопців, дівчата. Нормально. Некоторі там критикували. І в основному ті критикували, які займаються некоторим другим питаннями. Я знаю, хто. І як один казав, Господь Бог бачить і наметить те, що йому треба на лбу, рано чи пізно. Тому є там такі були. Що мене прийняли, то нужно. Этот проєкт йшов дуже нудно, три роки. Уже були євреї, я звиняю, Ізраїль. Були араби, були всі. Но вимоги були другі у них. Це ми знайшли людей, які вимоги одно поставили. Ми з держави робити не будемо. Ми будемо робити з людьми, ну як сказати, не то, що бізнесменами, а ви рішайте на місцях.
беріть на себе відповідальність. Тому що тільки ми приходимо до держави, і зараз така 20%. І наші ходили, там же на тому же місці були, їздили. 20% відкат зараз потребували. Вони прекратили переговори з ними. Що ти ще нічого не зробив, вже гроші просиш. Це нахальство вищої степені. Але цей об'єкт, коли ми його отримаємо, наскільки... Об'єкт 15-20, буде тут бригада 25 чоловік, 15-20 чехов, які тихнули, все, і розкроємо всі питання, і проєктування, і строїтельство, і паралельно буде йти. Це об'єкт не тендерний, тому не треба тендери проводити. Це об'єкт на довір'я між інвестором і строїтелем, проєктантами. Сьогодні проєктуєш, завтра вже приходиш кирпичі ловиш. Який економічний ефект отримає місто від цього проєкту? Ті свалки, які завалені, їх можна розробити, 5 пустити як сирьо на переробку. Ну, безумовно. Та навіть не в тому плані. Сортувальна лінія. Час. Якщо це діло, тільки завод піде, екологи повинні закрити полігон. Молниєносно. І мусорний завод, якщо піде цей, буде ще один мусорний завод. 15 жовтня – це завжди був у радянський час традиційно початок опалювального сезону. У нас в місті дві котельні – це Сумська ТЕЦ і котельня Північного промвузла. Сьогодні ні одне, ні інше підприємство фактично не знаходяться в комунальній власності. Чи може це взагалі брати міська влада на себе? Міська влада повинна брати все на себе, навіть помилки своїх предшественників. ТЕЦ забрав комунальну власність я в 1990 году, я 91-му. Таке перше було інцидент на Україні, перший. І приїжджав у Харковенерго і кричали ми, ви тут помрете, турбіни позривають, що будуть робити. Ну, нас там зражають, розібрали, сказали, йди отсюди, самі займемося. Ми з Андроном став директором ТЕЦа, ми скільки день пішли сюди, не в Харків 5. Ми робили сіті, станції перекачуючі. Крупнішу станцію води больниці зробили під мостом НКРЗ. Це такої станції нема, сильніє в Сумах. За свої гроші, ТЕЦовські є, тільки вони були комунальні. Ми направляли, вирішували, давали добро на виділення тих средств і все. А воно потихоньку віддали, не можемо управляти, не можемо управляти. Не управлялися. Сюди з'явилися некоторі діятелі. Кожен, що хоче, то вже на вас нічого нема. Я от можу сказати, у нас на Україні залишилось тільки железна дорога. І все. Остальне все приватизировано. Ухнахта приватизировано. Всі остальні структури, друге, а потім там, то супутствуюче державне таке. А сильніших нема. А сьогодні держава ходить, просить, дайте електронеру, так, олігарху. Олігархи, я говорив, ще раз повторяю, це ви дали можливість саме держава і руководителі, хитрим хлопцям, які некоторі були комсомольці, а посоздавали банки, не хочу називати фамілію, знають, за кого говорять, і все знають, лючі банк забрав, откуди його деньги з'явилися. Тому що він понабирав, знав, молодці, він знав, позабрав кредитів з цих банків і задав свій банк. А потім інфляція пішла. А то купони пішли, і він копійкам розчитався. І такі умні з'явились многі. З'явився політик олігарх. Це олігархія. Виражені, ще раз говорю, енциклопедії такого ніколи не було. Тільки при розвалі Союзу. Тому сьогодні потрібно повертатися до цього, ізучати питання по ТЕЦу, ставити умови свої, ілі так, ілі так, ілі так. Застав по екології, от тут ТЕЦ, закрий трубу, вона дишить, аж тир засипеться. Що я? В 91-му году 5. Зробив налоги екологічні в Сумах. Товариш Балацький, покійний, царство небесне, доктор екологічної науки, економічної, екологічної, він розробив проєкт, який перший був на Совєтського Союзу. Ми свої сесії, своїми неформальщиками, пацанами я, 200 чоловік, які кричали, бігали, мітинг проводили. Ну тут вони за своє місто. Затвердили той проєкт, не затвердили, а налог. Всі платили, як міленькі гроші, бюджет. Не бюджетний фонд переназвався. Ну, яка разна, бюджет. І паралельно думали, як очистку зробити труби, щоб не так диміло, як водозахисні сооруження зробити, як слів відходів, каналізацію менше зробити. Ви провірте, що сливається. Це має бути жорсткий аналіз цього. За ТЕЦ, зразу можу сказати, вони продали в Харкові, програли суд апеляційний. Ну, якщо ти програв апеляційний, що ти не повів Верховний? Договор у нас така була, договорняк. Ага, то есть ми вже не бачимо. І юрист Горисполкомовський залишив плен. І Шкребяк це забрав до себе.
Все. Щоб вернути назад, зараз надо починати крутити машину туди-сюди. Способ тільки індійський, бандитський. Другого способу не буває. Тобто сили заставити треба віддати. Сьогодні я ці сили в мене приймаю в деяких питаннях. По закону ми нічого не зробили. По законодавству так виписано під інтереси людей з деньгами, що ніколи в житті ти ні в якому суді не відстоїш своїх інтересів. Я не відповів на котельню північну. Котельня північна построєна для мікрорайону Курського. Котельня та працювала на житловий комплекс і працювала на промисловість. Да. Промисловість сьогодні там закрита. Інтереси котельню Фрунзе держати немає. Немає. Фінансу навіть не може видержати. Він же бази свої попродавав. Тому що зарплата 350 мільйонів. Можна забрати якось комунальну власність? Та й елементарно забрати, він віддасть її. Тільки вони ж бояться її взяти. Знаєш в чому? Вона вже, звісно, в состоянии ее технически не очень. Но к этому надо подходить и делать. Забирать, решать, обсчитывать, что-то делать, но другого выхода нема. Эта болезнь будет постоянна. И Фрунзе никогда в жизни, прорывшись экономики, топить уже за копейки жилье не будет. Тем более жилье уже не у людей, а приватизированное. Поэтому надо глаза правды смотреть, глаза правды. И сегодня место должно выучить питание грамотно и принять решение. Я знаю, как его принять. Другий етап медичної реформи якраз у нас співпав з COVID-19. От ми спочатку скорочували ліжка, тепер ми їх мусимо додавати. Я не знаю, що там лікарі як справляються, але все-таки, на ваш погляд, все зроблено в місті для того, щоб боротися ефективно з цією пандемією? Медицину ніхто конкретно не займався. Вона була оставлена в тому плаці, як я сказав, 20-30 років назад. Все. Вона передана була на відкуп головних врачів. Всіх питань. В неї не було ніяких програм, що там предусмотрять, що зробити, нову технологію якусь вести, куди направити. Це як грахнув этот, грім, туди почали креститися всі. Начали шавелич, як називається, 5, покупати, другі випроси, то-то-то-то-то. Медицини підійти треба к тому плану, що медицинських кадрів нема. Тому їх треба готувати. І в першу чергу зайнятися університетом своїм, медицинським інститутом, для чого ми його построїли і вивели. І сьогодні заказ має бути міський чи обласний, заказ туди і це, в Ямполі. Десь на відділення по півтора доктора. Так, всі потікали, порозбирали. А Ямпольська лікарня була одна з найкрасивих, найкращих. І оборудована була добре. Я не то, що будувала, знаю. Вона була найтехнологічна вже на той період времени. Тільки з цього інституту, якщо хтось проаналізує 5-6 років, що ніщо ніхто не прийшов з врача сюди до нас робити. Там учаться ті, які виїжджають за кордон. Друге питання. Медицина сама на містах не виросте. Медицину займатися должен центр. Тим паче, я не можу ніяк зрозуміти. Ні в коїм випадку. Конституція у нас відмінена. Ні. Конституція написано чітко, що медицина у нас безплатна. Освіта у нас безплатна. А де вона безплатна? Нічого не навіть ну, приватні пішли клініки, я розумію. Ну, є державні. Ти ж там нічого не візьмеш. Ти ж йдеш, починає з простині своєї, подаяльника, подушки. Ну, подушки ні, що зверху на подушку. Да, тарілка і чашка. І все несе, крім того, що всі лікарства покупаєш. Що це таке? А це називається фінансування. Це не фінансування. Нема грошей? Нема грошей. То давайте скажемо. Що держава відказується повністю. От дайте учасні руки, державні структури, учасні. Тоді я знатиму, що я прийду, буду платити свої гроші, але я знаю, що за мною бігати будуть. І дивитися за мною. Нема централізованої програми розвитку, становлення, стабілізації медицини. Це має робити центр. Оце місцева влада повинна давити їх смертним боєм, що потрібно от це робити. Ну, 5 має бути намальована грамотна програма дій місцевої ради чи місцевої влади, вона практично на всіх територіях однакова. Оце всі об'єднятися кучу, тоді можна щось прийняти і заставити робити те, що треба. Та команда, яка сьогодні йде в обласну раду, в міську раду від політичної партії «Наш край», чи є там такі люди, от дійсно господарники і професіонали за цим політичним гаслом, які можуть вирішувати ці питання, у яких є політична воля, у яких є господарські здібності, ну і таке інше? Ну, з тих, що я знаю людей, я бачу, там є серйозні люди. Там я не бачу ні одного якогось пацана.
там директора, там бізнесмени серйозні, які мають фірми свої. Ну, тобто, хазяйство тільки настояще. Ми ж представлялися там друг другу, в обласну раду, та й в міську там люди теж не погані йдуть. Якщо прийде ці діла і правильно їх настроїть, правильно построїть, правильно розподілять між ними обов'язки, я думаю, що вони щось зроблять. Ну, бо однак, при всіх питаннях, є отара, вівці і є баран. Якщо баран умний буде правильно вести, це мер називається, навіть буде порядок, і вівці будуть правильно йти, і баран. А баран должен, крім того, що вести, і ще, між прочим, малювати дорогу, і перспективу, і розказувати місце з ним, а їх заставляти, щоб вони виконували свої функції, яким полагається кожен на своєму місці. Тож розробка плана дій, не дій, і не треба писати на 20 років, на 30. Напишіть на рік, на два, на три, і тільки виконуйте. Потіпенько. Ну, саме головне, перед чим треба уловити болючі питання. Я їх назвав три. Їх маса. Ну, медицину треба робити, що вона показала. А то, що я назвав, як будто вона не стріляє, ну, вона стріляє. Його рік, півтора, сіті лежать, не можуть по 40, по 50 років без ремонту лежати. Ну, я то стріляю, то хуже буде, чим ото вся екологія і вода. Тому що останеться без тепла, і без води, і без нічого, а саме, це екологічна проблема. Тому потрібно копити денежки, економити, стремитися. І знаходити болевые точки, інвентаризацію всіх сітей. І там, де це діло, не чекати, коли воно стрельне. А як стрельне, то там ми біжимося. А робити потихоньку, поетапно всі ці питання. Тобто питань все не розкажеш, не покажеш. От це називається програма дій. Тільки треба сидіти, зложити на бумагу її, затверджувати відповідальних, ставити сроки виконання, фінансування і жорсткий контроль, і дисципліна за виконанням. Коли ми говоримо про ці вибори місцеві, то чи дійсно от сьогодні якраз той момент, коли політична, ну якби, треба дивитись кожній людині на того кандидата, за якого голосувати? Я вважаю, що вони повинні дивитися на партійний бренд та чепуха. Ну, діло в тому, що так зліпило законодавство, що ти без партії не рискнеш нікуди. Тебе нічого. Ти дивись той чоловік, який там стоїть, в якої партії. Якщо ти знаєш чоловіка, віриш йому, нажимай ту кнопку чи галочку став. Значить, появиться партія за ним зразу. Усвідомлений вибір професійної людини, якій ти довіряєш, якій ти віриш, що вона може щось зробити. Дякую, Анатолій Олександрович, за нашу розмову. Сьогодні я нагадаю глядачам, що про складні питання нашого життя і нашого вибору ми говорили з Анатолієм Єпіфановим. Це почесний громадянин Сум і кандидат в депутати Сумської обласної ради від політичної партії «Наш край».